Близько 24 години на 23-му кілометрі автодороги Харків-Сімферополь-Алушта-Ялта 40-річний водій автомобіля «Шкода Супер-Б», рухаючись з боку міста Харкова в напрямку міста Мерефа, з невідомих причин виїхав на узбіччя, допустив наїзд на перешкоду, дерево, з послідуючим перекиданням транспортного засобу. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій даного автомобіля, 40-річний чоловік, ще один чоловік 37 років, жінка 30 років, від отриманих травм загинули на місці пригоди. Ще одного пасажира, чоловіка 37 років, з тяжкими травмами в стані коми, було доправлено до обласної клінічної лікарні, реанімаційне відділення. Стан дуже тяжкий. Попередня версія, звичайно, перевищення встановленої швидкості, оскільки внаслідок наїзду на перешкоду на великій швидкості автомобіль повністю пошкоджений і вижити в такій пригоді просто неможливо.